Це одне з місць, де базувалися російські військові. Житловий комплекс був зруйнований. Квартири мешканців пограбовані. Наша знімальна група приїздила сюди після звільнення Бучі від російських окупантів. Що змінилося за цей час і чи повертаються сюди мешканці? Давайте подивимось. У квітні ми побачили тут фактично розруху. Новий, сучасний, комфортний житловий комплекс. Без вікон. Стіни в будинках пробиті наскрізь. Частина квартир вигоріла. Тоді ми тут зустріли забудовника. Поки я не можу сказати, зможемо самі відбудувати те, що вони зробили. Ну, будемо старатися. І познайомитися з місцевим мешканцем Володимиром, який перебував в окупації. Його квартира була зруйнована. 5 машин зірвали з боєкомплектом. Представляєте, що таке? Боєкомплект, там, не знаю, все по снаряду. Тут такий фейерверк був. За 8 місяців ми знову зустрічаємо Володимира. Я пам'ятаю стіни ваші, які були ось так. Їх не було, вже не було їх, це вже нові. Це вже нові? Це вже нові, це буквально вчора поклеїли. Вам довелося все переробляти? Ну, як все? Це переробляти, це реставрувати. На меблях залишаються сліди війни. А ось воно видно, що воно помазано. Робочу стірку зробили, ну, тому що порозбивало, вони шкафи ще й досі пластувалися мітки. Ну так, а на другому, так як було. На другому поверсі роботи лише на початковій стадії, а ось сусід Володимира Андрій новий рік планує зустрічати у своїй уже відремонтованій квартирі. Так вона виглядала в березні. Це у мене в квартирі. Зараз квартиру, яка була фактично знищена, не впізнати. О, я хочу вже на Новий рік тут бути. Так, тут залишилось скільки? Тиждень десь. Тут залишилось повбирати і плінтуса положити. Все. У житловий комплекс повертається дедалі більше мешканців, роблять ремонти. Всі будинки вже придатні для життя. Обстрілами були зруйновані фасади. В деяких місцях довелося відновлювати стіни, укріплювати перекриття. Були також пошкоджені дахи. Щоб відбудувати житловий комплекс, об'єдналися всі. Забудовник, місцеві мешканці та влада. Приміром, жителька комплексу «Надія» збирала гроші на своїй сторінці у Фейсбуці. Потім, коли я декілька разів вже робила ці пости в Фейсбуці, на мене вийшла японська благодійна організація. Вони, ну, якби її заснували українці, які поїхали в Японію там 5-10-15 років тому. От, і вони висказали бажання також допомагати нам. І в нас ще була дуже велика проблема по четвертому будинку, де було 3 прямих влучання від знарядів, від обстрілів. Цінник там був більше мільйона гривень, і от там залишок нам якоїсь суми не вистачало на кінцеві роботи, бо вже, ну, от ці ресурси були вичерпані. От, і вони нам надали ці гроші. Надія підрахувала, зібрала 10 тисяч доларів та 380 тисяч гривень. Тепер у комплексі очікують на допомогу від естонців. Тамтешній бізнесмен приїжджав в Бучу в складі однієї з іноземних делегацій. Побачивши наслідки російської окупації, вирішив заснувати благодійну платформу, що збирає гроші на відновлення житла. Але одна з найбільших проблем комплексу – це вікна. Їх не було ніде. Тут підрахували, потрібно майже 45 мільйонів гривень. Один будинок допоміг застеклити Червоний Хрест. Саме ми маємо ту крайню 6-ту секцію. Ось це будинок, в якому було повністю вибиті всі вікна, всі балкони. І до нас вони звернулися по допомогу щодо вставлення вікон. І було прийнято рішення, що сюди потрібно залучити найбільше фінансування. Тому ми провели 2 тендери. Один тендер був це на закупку вікон, а інший на проведення ремонтних робіт. Ну, саме тут був австрійський Червоний Хрест, ну і ще декілька номерів. Заявки на допомогу люди подавали скрізь, де тільки можна, бо без вікон зиму б не пережили. У нас була програма президентська по встановленню вікон, потім до нас зайшла програма «Укрзалізниці», це для нас надали іменно конструкції, а вже встановлення було за рахунок Бучанської міської ради. Також нам надавали склопакети, також департамент регіонального розвитку встановлювала також Бучанська міська рада. І на сьогоднішній день вже залишається невеликий участок роботи по встановленнях вікнах, яку на себе фінансово також взяла Бучанська міська рада.
Про те, що тут були росіяни, нагадує своєрідний музей речей, які залишилися від російських окупантів. Ці експонати – це те, що повиймали з фасаду будинку. Різноманітні, ну, те, що валялось, тут їда, вони тут були. Прапор цей висів майорів на нашому крані. Вони його хотіли зняти, але залізти не змогли. Яра Данчак, Геннадій Анікієнко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».